Раніше на його фоні можна було зробити безліч пам'ятних фото та селфі. Можна було просто посидіти поруч, релакснути та отримати свій заряд приємної прохолоди, особливо ось такі спокійні дні, як сьогодні. Проте поки ця місія неможлива. Він огороджений цим залізним парканом. Все це про своєрідну родзинку Немишлянського району, про фонтан. Олімпійський фонтан, що знаходиться поруч з палацем спорту. Навіщо його закрили для людей? Що сталося з обладнанням? Відповіді на ці та інші питання просто зараз. Євгене, хочу спитати про фонтан біля палацу спорту. Чому саме його закрили парканом? Що сталося з обладнанням? І коли ж вже харків'яни побачать його у всій красі? Закритий він був у нас в течение года, тому як даний фонтан вже прийшов в негодності в своїй чаші, і в обладнанні, і в форсунках, і в освітленні. Ну, абсолютно. Ізначально, взагалі, цей фонтан був заложений ще в початку 80-х років і відкритий. Соответственно, прошло уже достаточно времени, чтобы откапиталить его, так как чаша пришла в негодность, давала течь и оборудование, и сети подводящие, форсунки, освещение, и все это мы меняли. Полностью демонтировали и смонтировали заново чашу фонтану, облицевали полностью все гранитом. Существующие чаши и форсунки были заменены. Мы поставили больше сотни RGB-светильников. Поменяли существующую обшивку разноцветную на нержавейку, так как она служит долго, и тем самым мы оптимизируем бюджетные финансы. Но концепцию мы оставили олимпийскую, так как ночью 100, больше сотни RGB подсветок дают понять, что этот фонтан действительно олимпийский, и он остался разноцветным в цветах, и я думаю, что стал ярче и оставляет больше впечатлений. Євгене, окрім фонтану, змінилося ще все навкруги. Що зробили і наскільки територія тут перетворилася на краще? Територія дійсно стала краще, тому що ми демонтували старе покриття вокруг фонтана, це була плитка храм, і встановили безшовну нову плитку. И добавили здесь новый тип лавочек, так как был до этого установлен старый, который уже пришел и в негодность, и на самом деле не совсем было удобно на нем сидеть. И установили новые урны. В основном это все изменения вокруг него, благоустройство. То есть відпочивати тут тепер буде ще комфортніше? Да, смотреть за ним, приходите все, когда будет немножко потемнее, он будет ярче и оставит массу хороших впечатлений. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харьковские известия. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.